l'ho fatto. Anche Rick. Їдуть авто на паром. Ніби авто не було, а 10 хвилин і вже їх тут півсотні. А це приїхали тільки. Зараз паром відкриється і покотиться. 100 автомобілів виїде. Гонщик, бачите? І в Норвегії є гонщики. Бьорн Далін. Ну так, зараз. Бачите, відкривається паром. Бачите, падає, падає, відкривається. Зараз палки поламають. Заклинило, ні, пішли. От зараз буде отмашка. Це виходять пасажири справа ті, що без авт. Наверху паромі це типа трьохпалубний. Наверху там кафе, бари, там можна посидіти, відпочити. Це от така процедура. Погнали. Так, вийдуть. Так, вийдуть, а потім всі заїдуть. Бачите, які здорові машини. От великі сканії заходять. Це тут так зроблено, я вам скажу. Це треба дивитися. Тут тунель, бо це ж місто, сюди так не під'їжджають тунелем. Тут навіть не зрозуміло, де вони з'являються. Вони з'являються з-під тунеля. І зникають ці в тунелі. І це все не заїжджає по факту в місто. Ну, кому треба, той заїде, а остальні непомітно виїжджають через місто. Відчуваєте, які машинки? І скільки? Які тут паромчики? Які тут паромчики? Ще пару секунд. Аж не віриться, що їх стільки. Да? Ніби невеликий паром, а стільки машин, вже не дай Бог. І хоче доїздитися. Тут теж кажуть п'ють. Та й тут русські працюють. От зараз іде реверс. Включиться тут типа світофори є. Цей поїхав чистити, очевидно. Ну да.
Чистить заїзд, щоб не буксували. Снігу нападало за пару днів чимало. Поїхали. Там їх сортирують і поставлять, кому де стоять.